Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 35 тисяч осіб ліквідовано, танків 1552 одиниці, бойових броньованих машин 3687, артилерійських систем 771, РСЗВ 243, засобів ППО 101. Літаків 217, гелікоптерів 184, автомобільної техніки та автоцистерн 2575, кораблів катерів 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня 636, крилатих ракет 139, спеціальної техніки 60. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Курахівському напрямках смерть ворогам.